сільські традиції товариством. А і було декілька питань на дуже найважливіших. Чому? Тому що на цю сесію наступну должно питання винесено бути про фінансування спеціальної техніки для прибирання сміття, вакуумні автомобілі для вивозу фекалій. І без цього рішення обласна рада не має права виносити в сесійну залу або фінансувати ці заходи. Тобто, щоб ви розуміли, у нас був комплекс питань, яких ми б сьогодні обсуждали. Чому на сьогоднішній день таке тільки два депутати, взагалі три депутата тут, два депутата цієї комісії? Сьогодні ми вирішили до вас приїхати. Чому? Тому що вже було прийнято рішення з вами зібратися, з вами поспілкуватися, і це у нас буде як тема круглого столу, обговорення, ваша думка, думка керівництва області, будемо обсуждати, як виходити з цього, вже це тупікова ситуація. І все-таки було прийнято рішення і підписано розпорядження на перенести цю виїзну комісію, де вже мусять бути всі депутати цієї комісії, це буде вівторок наступний. Це буде ось вівторок. Чому всі не зібралися депутати? Чому, щоб ви розуміли, ви дивіться, от літо, да, в кого-то вбирається урожай, один із депутатів. Вчора телефонував Ігор Георгійович, в мене рейдерським захватом вночі там заїхали чужі ті вбиральні машини, збирають в мене урожай. Розумієте, да, рейдерський захват. Уже один депутат не зміг. Другий депутат там заранше попереджав, що він не зможе приїхати. Третій захворів там. І тобто, щоб нам прийняти якесь відповідне рішення, у нас 8 депутатів в складі цієї комісії, щоб прийняти рішення, потрібно 5 депутатів, які проголосували за те чи за інше рішення. А в нас на сьогоднішній день тільки 2 депутати. І було прийнято рішення приїхати з вами поспілкуватися.